Итак, друзья, сегодня 25 августа, Гинбурга, Папа Демур, и мы на концерте! Мира! На концерте! Мира! На концерте! Мира! Yeah! Супер! Класс! Смит, даже ты поместился! Первый... Запомнили вашу реакцию? Вот сейчас она должна быть такая, пока артисты не появятся у нас здесь. Встречайте самые крутые, самые супер-бубы! Вы знаете кто? Кто? Еще раз! Еще раз! Видел Папа Демурка! Руки!
вічно п'яна. Я кохана, тільки коли спимо, боюсь.
Питаюся, кому футболку? Руки до гори! Раз, два, три! Кому? Ну! Може сюди? Оба-оба! А ну скачем! Я не знаю, что я могу сделать.
маршрутка! Руки! Коли зранку встаю, каву наливаю, повез неї трохи того, що вражаю, штани натягаю, а я п'єту свію, і у тапочках на босу ногу вискакую. Потім розумію, що я замерзаю, і додому за тур'ями швидко повертаю. На зупинку стою, знову прибігаю, і нервово із народом на автобус чекаю. Чого? Тишина, будь ласка. Будь ласка. Я забув плавки. Після концерту буду мати розтягнуті труси. Бо вони мокрі. Але я зараз йду купатися. Хто йде купатися зі мною? А хто йде спати? А хто пиво пити? Все, я не йду купатися, йду пиво пити. Я передумав. Люди! А чого ви такі невеселі? Що сталося? Вам надоїло чи що? А може ви додому хочете? До школи, на роботу? Чекайте, чекайте, ще пару днів. І 1 вересня зошти щоденники. Лінійка, пенал, за вами плаче. Але гарно. Ми приїхали зранку. Я лінтяй так і не пішов купатися. Просидів в номері. Але дивився за вами, що ви робите. Який кайф. Які ви веселі. Як ви загоріли, які ноги в дівчат. Я собі уявляю, що тато вдома витворяє з мамою. Я собі уявляю, які діти щасливі, бо приїдуть і будуть мати сестричку або братика, як мінімум. Люди, люблю вас і дякую вам! Я маю виїжджати 4 ранку додому. На Київ, бо завтра прямий ефір «Танці зірками». Вам до «У», а я ще маю сценарій вчити, бо я ведучий. Стоп, а давайте так, ви мені в інстаграмі будете писати в коментах, що я маю їх запитати, добре? Бо там такі зірки. Ну, я деяких не знаю, деяких знаю. А ви мені пишіть, що ви хочете знати від них, і я їм в тому прямо в лоб. Трізь, баба, окей? Закрийте очі і уявіть собі, що я завтра не маю нікуди їхати. Я лишаюся з вами, ми зараз йдемо на море, потім до вас в номер, потім до мене, бо я щось маю дуже смачне з Португалії, мама придала. Таке вино за 5 євро. Ось таке о, супер. Хто йде зі мною? Окей. А хто мене до себе запрошує?
закрийте очі і повторяйте за мною. Співай голосно! Я хочу, хочу, хочу! Неправильні слова. Залишіться в генічеську. Руки до гори! Руки, люди! Дискотека! Ти робиш, Василина, з тими гіднями.
хлопці. А за притом вічно злий, недобрий. Але в душі максимально позитивний. Боня помог в вашій області. А де ви вірю, як ви не бачу? Де ти її батька? А от, червоні футболці, от. Підійми руки до уря, кажу. Ова. А ну затанцюй, затанцюй для людей, давай. Ну, будь ласка. Давай, Боня. Оплески для Боні. Давай, забери фару, фару. Перший раз має одну з головних ролей. Боня Павук, облески! Вчора було день народження України. День народження нашої держави. Ви знаєте, де би я не був? В Америці, в Європі. І де? Я ще не буду, я завжди буду піднімати руки і казати, я з України. Я ніколи не стидаюся української мови, не стидаюся, що я українець. І пам'ятаю часи, коли я співав в Криму, а в мене летіли фляшки від пива. Я кажу, хлопці, ви ж не розумієте, що ви хочете. А я знаю, я люблю Україну і пишаюся нею, і зроблю все, щоб Україна була сильна держава. Слава Україні!